Візьми м'яч, а не наркотики. Під такою назвою організували міжнародний турнір у спорткомплексі «Зенедін» у селі Баранинці під Ужгородом. Команди хлопців та дівчат із сіл Кам'яниця над Цірохою, Словаччина, та Кам'яниця з Ужгородщини взяли участь у змаганнях з футболу та флорболу. Спорт – це все. Ми проводимо таку акцію, вона називається «Візьміть м'яч, а не наркотики» вже вдруге. Перше ми її провели минулого року, ми їздили на Словаки, до них в гості, і нам було дуже весело, цікаво. Нові знайомства – це завжди круто, весело, коли ти бачиш людину, ти дізнаєшся, що в них там, що чого в нас такого немає. Це дуже круто. Можемо не тільки займатися спортом, а й знайомитися з хорошими друзями з України. І так трохи краще пізнати цей край та країну. 23 школярі зі Словаччини та 40 учнів Кам'янецької школи Ужгородського району змагалися за першість. Міжнародний турнір – це результат 5-річної співпраці та дружби двох шкіл – української та словацької. Аби самі діти спізнали. Мета така, щоб наші учні могли зустрітися, зав'язати хороші знайомства не тільки в соцмережах, а й особисто. А що найкраще сприяє цьому – це спорт. Така здоровча акція щодо здорового способу життя під назвою «Візьми в руки м'яч, а не наркотик». 2 роки тому ми були гостями в Словаччині, де проводилася подібна акція. І сьогодні ми запросили наших друзів до нас в Україну, в Кам'яницю для проведення цих змагань. Організатор та спонсор заходу – засновник проєкту «Візьми м'яч, а не наркотики», який діє у Словаччині вже 15 років. Мета проєкту – профілактика вживання наркотиків серед дітей та молоді від 8 до 20 років, щоб вони у вільний час займалися спортом і не вживали наркотичні засоби. Ми забезпечуємо в рамках проєкту футболками з нашим гаслом, спортивним інвертарем, призами, нагородами, фінансуємо автобус, тобто допомагаємо, чим можемо. У програмі турніру – урочисте відкриття, командні змагання, нагородження найкращих, а після – дозвілля, спільна екскурсія містом над Ужем. А далі – підготовка до наступного заходу, адже у планах обох сторін – підтримка дружніх стосунків та співпраця.